Вітаємо в прес-центрі на Капіло. Ми розпочинаємо брифінг із представниками Харківської асоціації незрячих юристів. Спікери Ігор Шрамко та Олег Липетюк поділяться з нами деталями проєкту «Ми поруч». Прошу, Олеже, вам слово. Доброго дня. Я є адвокат Липетюк Олег, керівник Харківської асоціації незрячих юристів і керівник проєкту. І поряд зі мною колега. Добрий день, я всіх вітаю. Мене звати Ігор Шрамко, я менеджер проєкту «Ми поруч». Чому ми сьогодні тут? Ми хочемо розказати про наші активності, про наші удачі, про наші здобутки, які ми змогли отримати від реалізації проєкту «Ми поруч». Я розкажу про проєкти, Ігор розкаже про активності, і ми зможемо поділитися практичними історіями успіху, які ми мали в цьому проєкті. Знаєте, слово «проєкт», можливо, вже багато кому набридло, але в нашому випадку ця діяльність якраз і була зосереджена на проєктній діяльності, яка була зумовлена необхідністю допомогти тим, хто найбільш потребує підтримки і піклування. Зокрема, ми працювали з особами з інвалідністю. Ця діяльність була зумовлена тим, що в 2022 році, після вторгнення Російської Федерації в Україну, особливо в Харкові, відчувалося дуже багато проблем, які були перешкодою для людей з інвалідністю. І ми якраз цей проєкт запропонували для того, щоб ці проблеми подолати. Зокрема, люди стикнулися з проблемою відсутності інформації, яка для них була в доступній формі, інформації про їхні можливості забезпечення власної безпеки. Тобто це переміщення по території України в інші регіони або переміщення за кордон. І була ситуація схожа з хаосом, коли березень, квітень, дуже складна була ситуація, і люди масово залишали місто Харків, і ніхто не знав, як організувати допомогу по евакуації, особливо тим, хто нічого не бачить або нічого не чує. І тому наша ідея була зосереджена на тому, щоб об'єднати зусилля надавачів допомоги і зусилля тих, хто надає інформацію або різні послуги для того, щоб зробити таку платформу, яка би допомогла особі з інвалідністю відчувати, що поруч з нею є ця підтримка, є ця допомога. І ми цей проєкт так і назвали «Ми поруч». Ми за цим проєктом змогли, ну зараз Ігор розкаже, які активності передбачалися цим проєктом, потім я розкажу про, скажімо так, ті індикатори, там кількісні дані, які у нас були по проєкту. Будь ласка, Ігор, розкажи про активності. Хочу ще сказати, що коли розпочалося повномасштабне вторгнення, як і більшість харків'ян, ми знаходились, скажімо, в невизначеному стані, чи виїжджати з Харкова, чи не виїжджати. І вийшло так, що наша команда розділилась, частина залишилась в Харкові, частина виїхала в більш безпечні регіони України, а частина взагалі виїхала за кордон. І постало вопрос взагалі питання роботи організації в таких умовах. І завдяки підтримці міжнародних донорів ми змогли наладити первинну роботу, скажімо так, переформатуватись, але
опрацювати ті запити, які надходили весь час. Тобто це і юридична підтримка, і допомога логістична допомога під час евакуації людей за кордон. Це потребувало більш такої серйозної масштабної підготовки. І ми з такою ідеєю звернулися до посольства США в Україні, до фонду сприяння демократії, які є нашими, так скажемо, давніми партнерами, тому що не один раз вони підтримували в наших реалізації наших проєктів, і цей раз також ми отримали від них підтримку на реалізацію цього проєкту, яка просто допомогла людям з інвалідністю, людям, які опинились в кризовій ситуації, для того, щоб вони змогли вирішити ті питання актуальні, поточні, які в них виникали. Починаючи від забезпечення засобів реабілітації. Конкретні приклади. Коли людина виїжджає з Харкова, виїжджає поспіхом і може взяти з собою лише там обмежену кількість речей або лише рюкзак і, не знаю, там корзину з своїм домашнім улюбленцем, такі ж ситуації теж бували, і по дорозі десь втрачає тростину для орієнтування. І тоді от, приїжджає в місто в інше, а тростини в неї немає. Якби, що робити, де швидко взяти цей засіб реабілітації. І тоді вони зверталися до нас, ми десь з власних ресурсів, десь з тих ресурсів, які залучали для реалізації проєкту, для допомоги людям. От, зокрема, багато засобів реабілітації нам передали з Великобританії, з фонду інституту, Королівського інституту сліпих Великобританії. Це були і тростини, і індикатори для вимірювання рідини, і озвучені тонометри тими, якими ми забезпечували людей, які цього потребували. Тобто це дуже конкретні приклади, де ми намагались надавати швидку допомогу в ситуації. Безпековій ситуації. Проєкт передбачав декілька таких напрямків роботи. Перш за все, безумовно, це надання юридичної підтримки, правової підтримки людям, які знаходяться в Україні, такі, як і знаходяться за кордоном. І те, що було рік назад, більше ніж рік назад, коли ми починали реалізовувати цей проєкт, це були одні питання, потім потроху вони змінились. Тобто на початку це були питання щодо оформлення статусу внутрішньопереміщених осіб. Ті, хто знаходиться за кордоном, отримання статусу тимчасового захисту або статусу біженця. Що краще, які умови? Які наслідки оформлення одного чи іншого статусу? Що робити, якщо закінчується група інвалідності в цей період? Оформлення виплат, оформлення, скажімо так, пенсій по втраті годувальника, якщо годувальник помер на тимчасово окупованій території. І таких питань було дуже-дуже багато на самому початку проєкту. Як виїхати, куди звертатися, чи хто може допомогти з евакуацією, наприклад, з Куп'янська, особу з інвалідністю першої групи, лежачі, яка самостійно не пересувається, куди звертатися і що очікує цю особу, куди вона може поїхати, чи у Львів, чи в Польщу, чи в Німеччину. Тобто питань була дуже велика кількість. І наші юристи намагались оперативно реагувати, надавати таку первинну правову допомогу. Другий аспект, з яким ми працювали дуже тісно, це забезпечення доступу до інформації осіб, які мають порушення слуху. Ми тісно співпрацюємо, і це є нашими партнерами, Українське товариство глухих, Харківська обласна організація. І перекладач працював в нашому проєкті, він був весь час на зв'язку, люди нечуючі, харків'яни, і які виїхали за кордон, вони знали, що можуть звернутися до перекладача декількома шляхами, якби, за допомогою в декількох видах. Перше,
це отримати актуальну інформацію в тому вигляді, якому їм буде доступно. Тобто перекладач міг уже покроково роз'яснити, що треба зробити, наприклад, для того, щоб за кордоном, куди треба звернутися, щоб отримати статус тимчасового захисту. Або особі з порушеннями слуху необхідно звернутися до суду, або до нотаріуса, або до лікаря. І або виникла, скажімо так, ситуація, де особа з порушеннями слуху була задіяна в кримінальній справі як одна із сторін процесу. Або там трапилось ДТП, треба викликати поліцію і отримати терміново онлайн допомогу перекладача жестової мови. З усім цим перекладач наш працював, і це була дуже така затребувана послуга. Більше 50 консультацій, 50 послуг надавались щомісяця. Ну, а треба сказати, якщо, наприклад, це звернення до суду, то перекладач з особою з порушенням слуху могли 2-3-4 години просидіти в приміщенні суду, чекаючи, поки почнеться розгляд справи або під час самого розгляду справи. Те ж саме стосується і нотаріуса, і відвідин лікаря, і багато інших питань. Ще один з таких от напрямків роботи – це було надання психологічної допомоги. І дуже актуальним також був напрямок цієї роботи, тому що люди через стрес, через ту ситуацію, яка існує в Україні, виникало дуже багато неврозів, стресових ситуацій, люди впадали в депресію. І це переважно стосується людей з інвалідністю в тому числі, але і тих, наприклад, близьких, люди, які знаходяться зараз, служать в армії, захищають нашу країну, або які через війну отримали інвалідність, або які втратили своїх близьких. І треба зазначити, що затребуваність психологічної допомоги, вона зростала, скажімо так, от якщо подивитися журнал консультацій, то з кожним місяцем зверталось все більше і більше. Коли розходилась інформація про те, що люди можуть отримувати кваліфіковану психологічну допомогу від фахівця, який розуміється на, в тому числі на особливості спілкування з особами з інвалідністю і з порушеннями слуху, і з порушеннями зору, з іншими нозологіями. Тобто ця послуга була дуже актуальною. І ще один з напрямків роботи – це була підготовка відеороликів з перекладами на жестову мову, де наші юристи, наші психологи за допомогою перекладача жестової мови ми висвітлювали ті актуальні питання, з якими до нас люди найчастіше звертались. Тобто це були абсолютно різні питання. І щодо процедури встановлення інвалідності внаслідок війни для цивільно постраждалих. І стосується отримання безкоштовних ліків для осіб з інвалідністю, щодо пільг або отримання, або поновлення різних соціальних виплат. Тобто ті виклики, які до нас надходили, ми намагались на них швидко реагувати, і наші фахівці коротко, змістовно, тезисно готували матеріал, який ми знімали і розміщували в YouTube, поширювали серед наших партнерів. До речі, ми дуже тісно співпрацювали з нашими партнерами, це Харківський прес-клуб, який є теж
реалізатором реалізують проєкт від донора посольства США в Україні Фонду сприяння демократії саме в Харківській області. Тому от така тісна співпраця дозволила з одного боку нам надавати юридичну підтримку тим особам, які, скажімо так, можуть звертатися до них через їх діяльність, і ми також отримали ту інформаційну підтримку для того, щоб ми могли поширювати ці відеоматеріали. І ще дуже важливий момент – це створення платформи партнерських організацій, яка так і називалась «Ми поруч». Тобто, під час виконання проєкту ми моніторили громадські організації, які надають послуги в тій чи іншій сфері. Наприклад, організації, які займаються евакуацією, організації, які можуть розмістити осіб з інвалідністю тимчасово, які мають змогу прийняти осіб з інвалідністю лежачих з їх супроводжуючими, які мають доступні приміщення, доступний транспорт для перевезення таких осіб. Організації, які можуть надати гуманітарну допомогу гігієнічними наборами або продуктами харчування для осіб, які цього потребують. Тому що запити були абсолютно різні, починаючи від того, що особі необхідно переїхати, евакуюватися в більш безпечне місце. Були питання також іншого характеру, да, що особі необхідно було повернутися додому. Ситуації бували різні, наприклад, для проходження лікування, для продовження лікування в Україні, для повернення до тих лікарів, які знають особу з інвалідністю, і були такі запити, що необхідно було повернутися з Польщі особі, яка пересувається на візку в Україну для проходження лікування. І до наших юристів також було дуже багато звернень з абсолютно різними ситуаціями, і ми намагались надавати їм не тільки первинну правову допомогу, а і вторинну. Тобто, якщо була необхідність, ми, наші юристи, складали процесуальні документи, готували позови до суду, і адвокат приймав участь в судових засіданнях в дистанційному режимі або надавав консультації щодо прав, процесуальних прав осіб з інвалідністю. І от декілька таких історії успіху зараз Олег нам розкаже. Я хочу звернути увагу на те, що всі зараз можуть почути про різні організації, які працюють і допомагають харків'янам і людям з інвалідністю, міжнародних організацій або благодійних фондів. І чому ми тут? Тому що ніби юридична допомога, правова допомога надається різними організаціями. Однак нас протягом цього періоду, за рік, до нас звернулося більше тисячі людей. Тут було 1000 консультацій, 1065 консультацій. З них були 468 – це повторні звернення, які потребували, або люди зверталися з іншими питаннями, вони були задоволені вирішенням їхньої проблеми, або зверталися вже з іншими, оскільки вони вже довіряли нашим фахівцям. І чому, в принципі, ми надавали послуги через перекладача жестової мови? А тому що ми допомагали організації ОТОГ, оскільки базова організація, яка надає послуги нечуючим, це Українське товариство глухих, яка має на сьогодні лише два перекладача, які просто не можуть впоратися з тим обсягом роботи. І тому наш проєкт «Ми поруч» якраз і був поруч з тими, хто потребував такої допомоги. Ми доповнювали, докладали цей пазл,
і у нас працювала цей період, як і до війни, відновили роботу нашої гарячої лінії телефонної, куди люди зверталися. А також ми використовували канали інформації, такі як партнерські організації, як Національна асамблея осіб з інвалідністю, де наші фахівці також на гарячій лінії асамблеї надавали консультації і надають. Ну і хочеться сказати, що не може бути такого, що ти допоміг людині, і на тому ваше спілкування, ваша комунікація завершилась. Так не буває, тому що людина потребує певного супроводу і потребує, щоб хтось був поруч з нею, той, хто в кризовій ситуації допомагає подолати ті бар'єри і перешкоди. Тому в нас якби розділилися клієнти на дві частини, ті, хто за межами міста, і ті, хто залишалися тут. І от дуже такі мала, як історія успіху, можна привести приклад, що люди, які не змогли виїхати, були прив'язані до своїх рідних, які мали проблеми з пересуванням. У нас є дві сім'ї такі, які повнолітні діти є не транспортабельні зовсім, а маломобільні, і потребують стороннього догляду 24/7. Так ми залучали допомогу з санітарно-гігієнічні набори, продовольчі набори з тих партнерських організацій, які розділили нашу ідеологію і підключилися до платформи «Ми поруч». І така якби наша спільна діяльність, вона допомагала зробити цю комплексність. Ну, от людина, одна сім'я у нас отримала з одної організації пелюшки, з іншої організації продовольчі набори. І також був підготовлена позовна заява до суду, оскільки син цієї жінки став особою з інвалідністю внаслідок дорожньо-транспортної пригоди ще 20 років тому. І жінка не змогла виїхати з Харкова, тому що сина вона не змогла врятувати, а син лежачий вже 20 років. Тому ми зараз допомагаємо, і така сім'я у нас знаходиться під нашим супроводом. Ну, інша ситуація була, коли через перетин кордону, це така також була у нас тема наших звернень, можливо, одна з найгарячіших тем, які найбільш звернень потребували, це порядок виїзду за кордон, які документи потребували, особливо це стосувалося ті, хто належить до осіб військовозобов'язаних, і відповідно питання оформлення догляду, опікунства. І от на кордоні була затримана одна сім'я, чоловік їхав з своєю донькою, в якої була інвалідність, і їм заборонили виїзд з України, оскільки, на думку прикордонників, документи були підроблені. Ну, як адвокатом мною були вжиті необхідні звернення, запити, заяви складені, і ця ситуація була врегульована, і ця сім'я через деякий час змогла виїхати і вирішити свою проблему. Хочеться сказати, що звернулися партнери з Дніпропетровської області, які говорили про те, що є незряча жінка, яка хоче евакуацію зробити, але вона має кішку, собаку, і в неї дуже складна психологічна ситуація, що вона на межі суїциду. І в зв'язку зі своєю безвихіддю і своєю інвалідністю. Ну, ми підключали нашу психологиню і юристів, і ми пояснювали, що якщо навіть ви будете за кордоном, то
то ми не будемо з вами втрачати зв'язок. І на сьогодні ситуація склалася, і я не скажу, що люди за кордоном не мають, а вирішуються їхні проблеми на 100%. Тому що багато хто хоче повертатися, і саме от з цією жінкою також ми її супроводжуємо, оскільки вона, приїхавши до Німеччини, стикнулася також з проблемою, що в неї були собаку, в неї забрали, оскільки говорять, що вона не дієздатна, не може сама себе забезпечувати, і тому собака має бути в приюті. І наші партнери зараз, які там в Німеччині, зараз займаються наданням допомоги цій жінці для того, щоб повернути її контакт з її другом, з яким вона виїхала з собакою. От. Ну і таких історій дуже багато, тому що кожна ситуація кризова, вона не припиняється одразу, вона є в неї певний гострий період, а потім вирішення проблеми. І потрібно це все контролювати. У нас так і було побудована наша діяльність, що зробити такий продукт, який має працювати не на один день, не на одноразове споживання, а продукт – така послуга, яка може бути на постійній основі. І хотів би ще додати декілька таких прикладів, де ми надавали таку комплексну підтримку. Ну, можна навести от буквально останній приклад, коли до нашої організації, до наших фахівців звернулись представники Харківського інституту протезування з таким питанням, що в них на лікуванні, на протезуванні знаходиться молода дівчина з Харківської області, яка менше ніж півроку назад в результаті наїзду транспортного засобу на противотанкову міну втратила обидві ноги і втратила зір. І треба була допомога тифлопедагогів, допомога реабілітологів для того, щоб вона впоралась саме з такою комплексною проблемою. Тому що з протезуванням нижніх кінцівок інститут якби знав, як працювати, а коли це комплексність, особливо плюс зір, треба була додаткова консультація. Ну і наші фахівці, наші залучені спеціалісти проводили, поки вона тут знаходилась на протезуванні, проводили реабілітаційні заняття, готували її до того, скажімо так, до опанування тими навичками, які необхідні людині для ведення активного життя. Тобто це і користування телефоном з невізуальною доступністю, і орієнтування у мікропросторі спочатку, да, це і підготовка до орієнтування у макропросторі, орієнтування з тростиною. Ну, але це вже такий наступний етап після того, як вона вже зможе опанувати протези нижніх кінцівок, і тоді вже можна говорити про вивчати можливості щодо подальшої реабілітації. От це ми говорили про невеличке наше минуле, невеличке наше відтинок часу, який ми працювали в проєкті. Але проєкти завершуються, а проблеми залишаються. І що ми маємо на майбутнє? Ми маємо вже ту команду, яка відчуває, є відчуття ліктя, відчуття плеча, які згуртовані на вироблення спільних рішень. І що у нас показує сьогоднішній день? Потреби людей змінюються. Якщо в 22-му році був хаос, евакуація, паніка, то на сьогодні в нас нові виклики, оскільки йдуть постійні ракетні обстріли, обстріли, авіаційні нальоти. І в Харків перебуває під
ризиком збільшення людей, які отримують мінно-вибухові поранення і відповідно потребують, як в цьому випадку, про який Ігор вже сказав, є таке слово, да, реабілітація, воно не має обличчя. Реабілітація, що це таке реабілітація? Якесь імпортне слово. Але за цим словом стоїть життя людини, тому що сьогодні ти живеш, ти бачиш, чуєш, ходиш на своїх ногах, а завтра ти раптом стикаєшся з тим, що ти прикутий до ліжка і тебе немає кінцівки, або ти не бачиш, або ти не можеш дати собі раду. І за цим терміном реабілітація ми якраз зараз будемо зосереджувати свою діяльність на саме тих людях, цивільних постраждалих, які отримали поранення. І вони якраз, практика показує, і звернення почали у нас збільшуватися щодо допомоги таким людям, також в юридичному супроводі про оформлення статусів, оформлення державної допомоги ті, хто отримали травми від вибухонебезпечних предметів. І тому майбутнє нашого проєкту – це якраз актуалізація діяльності саме на цій категорії. Тому що, на жаль, таких людей більше і більше, і забрудненість нашої області, наближення її до лінії фронту якраз є тим негативним чинником, який є, приводить до ушкодження здоров'я наших громадян. Хоча, от за формальними ознаками, за календарним планом, сьогоднішній день, 24 квітня, є останнім днем реалізації цього проєкту. Але ми не завершуємо цю діяльність, ми будемо намагатися надавати ту підтримку і далі, яку люди будуть потребувати, з нашими партнерами, з тим, з ким ми співпрацювали. І є розуміння необхідності такої підтримки. Ми не згортаємо нашу діяльність в Харкові, тому що колеги з інших громадських організацій нас запитували, чи плануємо ми у зв'язку з загостренням ситуації кудись евакуюватись. Поки що ми плануємо залишатися в Харкові, тому що багато людей є тут і потребують нашої потреби. Звичайно, ми будемо вважати на загальнобезпекову ситуацію, але ми розуміємо, що ми потрібні тим людям, які залишаються в Харкові, які знають, куди можна зателефонувати і по можливості отримати ту підтримку, яку ми можемо надати, або ми безпосередньо, або за допомогою наших партнерів. Тобто ми будемо намагатися весь час бути поруч. І ми вдячні всім тим, хто був разом з нами весь цей рік, вдячні тим організаціям, які стали нашими партнерами, і, безумовно, вдячні Фонду сприяння демократії посольства США в Україні, завдяки якому ми змогли реалізувати цей проєкт. А особливу подяку хочемо висловити прес-центру «Накипіло» за медійну підтримку і за можливість проведення брифінгу в таких умовах. І у нас була початкова прес-конференція, і дуже знаково, що ми в цьому колективі можемо завершити наш захід. Тому дуже велика вдячність команді «Накипіло» і побажання творчих успіхів. Бажаємо всім перемоги і бережіть себе. Ми дякуємо вам теж. І одне запитання все-таки виникло. Розкажіть, будь ласка, через які канали зв'язку можна до вас звернутися, наприклад, людям з порушеннями зору чи слуху? Це тільки гаряча лінія телефонна, чи, можливо, якийсь адаптований сайт у вас є і ще якісь способи? Дякую за запитання. Дійсно, в нас ми намагались залучити якнайбільше каналів для комунікації. Ну, перш за все, це телефон гарячої лінії 098 705 12 71.
На цьому телефоні є і Telegram, і інші месенджери. Крім того, можна залишити запит через наш сайт або через канал в Telegram на допомогу перекладача жестової мови. Або це можна зробити також через сайт jurist.org.ua. І, крім того, всі контакти є в наших партнерських організацій, яких наразі більше 60. Тому ми продовжуємо працювати, продовжуємо надавати ту підтримку людям, які її потребують. Дякуємо за вашу роботу і за те, що прийшли сьогодні, розповіли про цей прекрасний проєкт. Дякуємо нашим спікерам Олегу та Ігору. І на все добре. Дякуємо. До побачення.